Отже, коли ти описуєш розмір предмета, ти можеш використовувати наступні прикметники. Наприклад, large, великий, big – великий, small маленький, tiny – крихітний. Коли ти вказуєш вагу, використовуй такі прикметники: light, легкий, heavy, важкий, або it weighs kilos, grams. Цей предмет важить стільки то кілограмів або грамів. Коли ти описуєш його форму, можеш використовувати такі прикметники: Round круглий, triangle, трикутний, square – квадратний, of no regular shape якоїсь незвичайної форми. Коли ти пишеш про метал або про матеріал, з якого виготовлений цей предмет, використовуй такі прикметники: golden, золотий, wooden, дерев'яний. Silver срібний, metal металевий, silk шовковий, paper – паперовий тощо. Інколи, якщо цей предмет якийсь дуже незвичайний на дотик, можна писати про це. Наприклад, it is smooth, він гладенький, або it is rough, він грубий, або it is Sharp, він дуже гострий, it is fluffy, він пухнатий тощо.